Загибель за трагічних обставин. Від утриманих опіків піврічне немовля з Ужгородщини померло в обласній дитячій лікарні. Ще одна дитина, хлопчик віком 7 років, з Великого Березного знаходиться в тій же лікарні у реанімаційному відділенні. Його стан оцінюють як важкий. Ці два трагічні випадки трапилися упродовж останніх 2 днів. Поліція відкрила кримінальні провадження за фактами злісне невиконання батьківських обов'язків. До візочка піврічної дитинки впала запалена свічка. В результаті дитина отримала опіки 4-го ступеню, була госпіталізована до лікарні. Внаслідок отриманих опіків дитинка в реанімації померла. Опіки хлопчик отримав від випарів кип'ятку. На печі стояв казан з окропом. Хлопчик відкрив цей казан, внаслідок цього отримав опіки 2-го ступеню. Від 2 до 5 років позбавлення волі загрожує батькам обох дітей, якщо їх провину доведуть.